Покровський напрямок. Тут вкрай геть складна ситуація, але є певні позитиви. Позитиви полягають, зокрема, в тому, що в рубежах, наприклад, Новогродівки, яка так на 95% втрачена, і Гродівки, яка не настільки критично втрачена, але все ж таки тут росіяни загальмувалися. Щось їх відбулося, щось їх змусило загальмувати. Що це? Чи це підкріплення, чи це покращення управління, чи це присутність сирського, але щось їх змусило загальмувати. Росіяни, знаєте, вони як ті погані паршиві таргани. З Очеретиного пхали на Воздвиженку Новоолександрівку з метою виходу на трасу Покровськ-Мирноград-Костянтинівка. Їх тут зупинили, їм тут не дала наша героїчна 110-та бригада просуватися, тому вони відповідно зробили вигін і пішли в цей напрямок, бік Покровська. Досягнули тут справді значного успіху, але і зараз цей успіх призупинений, тому росіяни вирішили йти на південь для того, щоб зрештою і логічно з одного боку робити певні дії по розширенню своїх зон контролю, по збільшенню своєї кишки, або як її там жартома називається, і сосиски, котра зараз протяглася кілометрів на 20, напевно, що, ну, на 14,5, майже на 15 кілометрів ось ця сосиска ворожа розтяглася по ширині. Відповідно, в них і зараз потреба її розширювати. Це розширення можливе на південному фланзі Покровського напрямку, а південний фланг – це все, що входить приблизно от в межі такого кола. Це і Селидове, це і Українськ, Сукурини, Гірник, Курахівка, Курахове, Карлівка, Невельське, Красногорівка, Галицинівка. Все, що ви тут спостерігаєте, ось це все тепер буде зараз головним плацдармом бойових дій, до нього буде прикута головна увага. Відповідно, що ми маємо по Селидовому, і це теж мене певний оптимізм вселяє, я це вчора говорив про ці ознаки, того, що росіянам не вдається по Селидовому завдавати флангових ударів, зокрема з Новогродівки, з перерізанням траси Селидового з півночі і з півдня з району Михайлівки. Більш того, зараз точаться бої виключно на південно-східних частинах Селидового, що так само показує, що в місто окупанти прорватися не можуть. І вже про це пишуть їхні навіть воєнкори, які спочатку героїчно захоплювали Селидове, зараз вони пишуть, що вже все не так просто, не так лінійно. Відповідно, в Селидовому оборона відносно зараз має перспективу до того, щоб загальмувати росіян. Знову ж таки, чому це сталося? Чи в силу прибуття нових підрозділів, чи в силу того, що покращилося управління цими військами на цьому напрямку, чи через те, що, ну, знову ж таки, управління покращилося, можливо, через те, що сирський сюди прибув. Мені це невідомо, але я об'єктивно спостерігаю за тим, що відбувається. І в Селидовому ситуація вирівнюється. Де вона не вирівнюється, і вона вкрай близька до того, ось зараз можна вже говорити, вкрай близька до того, щоб стати критичною в контексті захоплення росіянами цілого нашого плацдарму і заблокування тут наших військ в межах такого хрестика, в межах такої букви X. Це низка одразу населених пунктів, які перебувають під нашим контролем, такі як Невельське, такі як Красногорівка, такі як Курахівка, Гірник, Українськ. Власне, що зараз, в чому тут є питання, в чому тут є проблема? Проблема полягає в тому, що був тут класний рубіж оборони. Це є річка Вовча. Зараз він окреслює, намалює, де вона нас пролягає, для того, щоб краще друзі зрозуміли. Вовча з її, ну, нехай буде червоним кольором, так? Вовча з її тут озерами і висотами, зрештою, які тут є, вона могла би бути тут хорошою лінією оборони за умови, що ворог наступав би ось так, зі сходу на захід. Але сталася біда. Ворог наступає з півночі на південь. Відповідно, в нього зараз з'являється одразу два напрямки, якими він може рухатися, охоплюючи цю річку і руйнуючи просто все на своєму шляху по західному берегу цієї річки і по східному берегу цієї річки, що, власне, зараз росіяни і реалізовують. Якщо цей рух, а цей рух у них вже відбувається, якщо цей рух буде зреалізований, то всі наші, весь наш плацдарм, включно із військами тут означеними синім хрестиком, опиниться в дуже і дуже геть складному, я би навіть сказав, кардинально паршивій ситуації, в складному становищі, в кардинально паршивій ситуації. Тому що росіяни, на жаль, пруть величезною кількістю. От скільки їх, це просто, ну, це просто не описати. Наше становище тут, конкретно на південно-покровському напрямку, надзвичайно стрімко погіршується. При тому, що утримується Селидове, але, наприклад, окупанти зараз просуваються в Галицинівці. Вони вже зараз тут намагаються закріпитися, і, на жаль, мусимо визнавати, що рух із Мемрика в бік Галицинівки в них
є тенденції до покращення, є тенденції до закріплення. Власне, цей рух до Галицинівки, ви самі можете бачити, наскільки ускладнення становище наших військ, які і так уже майже зазначають деякі наші військові втратили ми зараз Карлівку, але при цьому ще гірше ускладнюється становище Карлівки, оскільки дорога до цього населеного пункту одна вже давним-давно перерізана в тому ж таки Мемрику, це ця дорога, яка рухається в бік Покровська. Друга дорога, яку можете побачити, вона пролягає до Карлівки із Галицинівки якраз таки. Чим більше просування окупантів, тим менше взагалі можливостей для маневру наших військ в районі Карлівського водосховища, яке вже втрачене. Карлівка вже на ній теж можна фактично що ставити певним чином хрест. Становище наших військ в цьому напрямку суттєво, ще раз повторюся, і суттєво ускладнюється. Ворог витісняє нас з цього району. Наступним його рухом буде просування одним берегом і другим берегом. З метою чого? З метою відрізання Невельського. Для того, щоб і гарнізон наших військ, що тут утримує позиції цього населеного пункту ось уже як півтора роки, він теж був відрізаний, відступив або, не дай Боже, потрапив ще й у котел. Відповідно, досягнути тут стабілізації саме в цій операційній зоні поки що нашим військам не вдається. І противник намагається витіснути її по всіх фронтах. Мало того, великий удар іде по лінії, ну так, по двох лініях, як я сказав, по двох берегах річки Вовчої з Покровського напрямку, так ще й окупанти дуже і дуже сильно тиснуть на саме Курахове з району Мар'їнки. 46-та аеромобільна бригада тут вигрібає останнім часом надзвичайно складні дні. В них фактично щотиждень постійних механізованих атак і накатів з боку противника. Буквально вчора до 10 одиниць бронетехніки штурмувало позиції наших військ, з них вдалося знищити 6, і таких накатів було декілька. Тобто це вже норма, що по 10 одиниць бронетехніки, це єдине місце, де є бронетехніка в окупантів у використанні на лінії бойового зіткнення, безпосередньо на передовій. І це є норма для Курахівського напрямку, на жаль, останнім часом, що по 10 одиниць ось так от виїжджають і відпрацьовують. Але те, як тут хлопці з Курахівського напрямку тримаються, це просто феноменально. Це реально просто феноменально. 46-та, вчора, 10 виїхало, 6 знищили. Позавчора я про це говорив усно, сьогодні показую відео. 17 одиниць техніки от висувалися на позиції нашої 46-ї аеромобільної бригади, і з цих 17 одиниць 13 було знищено. Ще раз кажу, це те, про що я говорив у вчорашньому огляді, про позавчора, тобто про 29 серпня, про четвер, так, про четвер, що у нас відбувалося. І тоді ворог атакував 17 одиницями техніки, це був суцільне пекло, яке витримали наші десантники 46-ї аеромобільної бригади. І росіяни дуже активно тут штурмують. Дуже і дуже активно тут штурмують. Щоденно, з самого ранку і до пізньої ночі, вони намагаються другою клешнею в бік Курахова та Курахівки задати ось цього південного удару для того, щоб справді той район, який я малював синім хрестиком, затиснути з усіх боків. А це загроза, ну і деякі аналітики слушно зауважують, що це загроза одразу, друзі, на жаль, для кількох наших бригад. Не просто в тому сенсі, що вони відступлять, вони наразі що не відступають і, ну, направду, тримають тут оборону. Зараз можна визнавати, що в росіян тут стався прорив. І бійці, які, зокрема, обороняли Красногорівку, мені і обороняють далі Красногорівку, тому що вона, ну, невелика її частина ще залишається в наших руках. Так от бійці кажуть, що зараз екстрено намагаються закрити цю діру в прориві окупантів для того, щоб не допустити оточення кількох фактично що наших бригад. А росіяни це прагнуть зробити. Росіяни зараз всі ресурси кидають у південь, і тут сценарій два. Або вони суттєво загальмують на півдні, витративши цей свій ресурс, що виснажить їхні можливості до подальшого просування до Покровська. Тому що я гадаю, на жаль, ця битва, я сподіваюся, що з покращеним управлінням, якщо не закінчиться нашу користь, є мало шансів те, що вона закінчиться нашу користь, я маю на увазі тут в районі тієї ж таки
Карлівки, Галицинівки, ось усіх цих регіонів, які тут затискають росіяни, мало шансів. В якому контексті? Що наші війська зроблять все можливе, щоб максимально виснажити та загальмувати противника, але змушені будуть відступити. Котлів, я впевнений, ніхто не допустить. Оточень, охоплень так само, я сподіваюся, і суспільство, зрештою, не допустить. Але, на жаль, ну таке, в мене є відчуття, що тут буде дуже складно зупинити росіян від того, що вони зайняли ось цю смугу території, цей оперативний простір, цю пустку, позначену синьою буквою X. Але при цьому рух тут для них буде настільки виснажливий, що вони в перспективі не зможуть рухатися активно на Покровськ. Я дуже хочу в це вірити, тому що згадаємо слова генерала Буданова, який прогнозував в середині, колись серпня це було, та в середині серпня, про те, що ще місяць-півтора російський наступ може тривати. Тобто це десь приблизно за всіма такими означеннями, ну, скажімо так, до кінця вересня. Напевно, що вересень буде дуже складним в контексті і нашої оборони на цьому напрямку. Якщо ж не вдасться знищити ворожий наступальний потенціал, а я біс його знаю, чесно кажучи, як його знищити, як його зупиняти, то, на жаль, напевно, що на початок жовтня росіяни можуть взятися за штурми Покровська. Але перш ніж вони не вирішать південну проблему, скажімо так, південний виступ, то до цих штурмів вони не перейдуть.